швиденько ще. Тапаємо, ще ділимося. І давайте ще з вами політаємо з тіктоком. Тому я думаю, що тіктоки всі полюбляють. Тому давайте зараз ще з тіктоком кожен покидайте по монетиці, щоб вас люди побачили. Так, і летимо на наступну скриньочку. Наступна скринчика в нас також від україночки, там 48 людей до 1000 залишається. 48 людей до 1000 залишається, будь ласка, аудиторія, не підведіть зараз мені дівчинку. Україночку, будь ласка, не підводимо. 2 хвилинки є, щоб додати 48 людей і активувати функцію стріми. Тому, будь ласка, там ще має бути підписка. Кукуманга забрали, Макса дружимо ще. Вікторію, Манга Гейм забираємо, Аліну забрали. Топ-1 не бачив підписок. На топ-1 підписок не бачу, швиденько забирайте, швиденько. Манга Геймс, Скрипальник, будь ласка, забирайте. Топлайн забрали. Кукуманга Геймс, вже тіктоки всі позбирав. Так, повернулася до Манга Геймса 28.1, повернулася. За таке я далі ставлю наступні закріпи. Молодці, аудиторія, молодці, що забрали, умнічки. Аудиторія, молодці, старайтесь. Так, друзі, ну давайте ще на скриню. На скриню, будь ласка, бо там дуже мало часу, там треба україночку забрати. Швиденько. Швиденько, друзі, давайте час україна, далі продовжимо виставляти закріпи. Погнали далі. Дякую, друзі, дякую. Thank you so much за TikTok. Спасіба, вже виконала цілячко. Друзі, давайте ще на скринчку, трошки треба ще забрати дрованька з сундука, ну прям трошечки ще україночку забирайте, ну трошки взагалі залишається. Там ще 19 людей, 18 людей, друзі, 17 людей, будь ласка, не підведіть мені дівчинку україночку, ну реально. Якщо зараз ви відпишетесь від україночки, останні 10 людей я заблокую. Якщо зараз я до неї на сторінку заходжу, я побачила, що є відписки, я тоді оцих людей буду зараз блокувати. Останніх людей заблокую, якщо відпишетесь, друзі. Більше на наш ефір ви не попадете. Любомира, будь ласка, забирайте. Погнали далі. Наступна скринчка в нас летить також від дівчинки. Також від дівчинки, україночки. Вона нам закидає сундуки за сундуками. Ви тільки підписуєтесь на неї. Домініку, будь ласка, забирайте. Топ-1, топ-2 ще заберіть швиденько. Топ-1, Сережко, не бачу підписок, будь ласка, додайте ще підписок, будь ласка, топ-1. Топ-2, Кокоманга Гейм, також додайте підписок, будь ласка. Вігу, чи як правильно, не знаю. Давайте ще на скриню, будь ласка, ще треба додати підписок, тому швиденько. Демона забрали, Коін, дружимо ще. І хто забирає? Топ-1. Топ-2. Ставимо на закріп. Дякую, Кристиночка. Дякую тобі за серце з рук. Дякую за подаруночка. Дуже дякую за подарунок. Зараз виставляйте би зразу на закріп. Дуже дякую за великі подарунки, що також про ведучу не забуваєте. Не забувайте про ведучу. Кристиночко, будь ласка, забирайте швиденько з закріпу. І наступна скринчка від україночки, тому україночки ще треба забрати, там ще трошки залишається до тисячі. Друзі, ну капець взагалі, вам людина закидає сундуки за сундуками, люди витрачають гроші, вони вам дарують безкоштовні монети, будь ласка. Взаємніше. Вам люди будуть закидати ще сундуки, якщо будете хорошо дружити. Тому україночку щось не забираємо. Не забувайте забирати, будь ласка. Кристиночку закріпу забирайте. Топ-1 підписки зупинилися. Не бачу зараз на топ-1 і топ-2 підписок. Не бачу. Зупинилися підписки. Зупинилися. Як буде підписка, далі будуть закріпи. Зараз зупинилася підписка. Зупинилася. І, будь ласка, на сундучок ще трошечки. Так, україночка, я тебе вітаю. Можете, україночку, привітати функцію стріми. Ми вже активували, тому вже можеш іти знімати свої ефіри. Тому ми тебе вітаємо. Аудиторія, привітайте, будь ласка, зараз україночку з першою тисячою. Так, друзі, давайте далі летимо на наступну скринчку. Наступна скринчка в нас відкривається від кого? Від Агрос. Агроса, будь ласка, забирайте. Агрос нам також скринчку закидає 100 монет на 30 людей. Тому 30 активних людей виб'ють монети зі скринчки, якщо будуть максимально активні ось тут в чатику. Літати над чатом, ділитися трансляцією. Тому швиденько, друзі, тільки найактивнішим аккаунтам дає TikTok змогу забирати монети зі скринчки. Чому забирають монети зі скрині боти? Тому що вони тапають щосили. Вони тапають щосили, друзі, вони вибивають реально зі скрині свої монети. Тому давайте, боремося за своє не віддаємо. Так, хто ще не підписався, топ-1 і топ-2? Пишіть готово, якщо не підписалися. Так, не підписалася, закріпи не міняю.
Ага, бачу, є підписка, є. Молодці, закріпи змінила. Як тільки летить підписка на топ-1, на топ-2, зразу летить сюди закріп новенький. Агроса, будь ласка, заберіть. Агроса ще треба забрати до себе в друзі. Швиденько. Вже 500к натапили, друзі. Вже сундучки не закидайте, що будемо вже скоро виходити з онлайну. Бо вже дуже довго сидимо, друзі. Давайте ще топ-1, топ-2 позабираємо і робимо робимо з вами перерву. Давайте ще трошки потапимо, друзі, швиденько. На скриньку летимо, що забираємо скриню. Скриню заберіть, будь ласка. І на топ-1 летимо, що забираємо топ-1, друзі, швиденько. Зараз нам Вася закинув скриню. Давайте ще з Василя забирати. Василь вам там теж скриню закинем, тому Василя можете забрати. Там людина взаємна. Людина навзаєм всіх забере. Людина навзаєм всіх забере, будь ласка. Як тільки зупиняється підписка на топ-1, на топ-2, я закріпи не роблю. Не роблю, друзі, не роблю. Так, побачила, підписка є. Угу, підписка є, молодці. Фанат заберіть. Новесенька одраванька скрині забирайте, будь ласка, Василя. Новесенька одраванька сундука заберіть, будь ласка, він взаємний. Він навзаєм всіх забере, там підписок більше, ніж підписчиків. Тому забирайте, людина аккаунт взаємний, навзаєм всіх позабирай, не переживайте. Можете спокійно підписатися і чекати, вас додадуть до друзі. Артура заберіть, будь ласка, по початком. Як тільки зупиняється підписка на топ-1, на топ-2, я зразу закріпи не змінюю. Давайте, швидесенько треба ще потапити. Артура. Так, іду далі дивитися. Ага, є підписка, молодці, давайте закріп змінимо тоді. Як тільки йде підписка на топ-1, на топ-2, я зразу лечу зміню закріпи. Як тільки вона зупиняється, зразу зупиняється і закріпи, друзі. Тому давайте далі, трошки швидесенько. Є, молодці, підписалися, давайте наступні закріпи поставляти. О, як тільки швидко зараз летить підписка на топ-1, на топ-2, швидко я змінюю закріпи. Тому не затримуйте, будь ласка, чергу, всі люди хочуть зараз потрапити на закріпи. Дуже багато акаунтів хоче потрапити на закріпи, друзі.